«Мы в Каннах 72». В історії Голлівуда було багато величного, веселого та сумного. Одна з найдраматичніших подій – вбивство Чарльзом Менсоном і його сектою «Сім'я» вагітної актриси Шерон Тейт. Через 50 років Тарантіно зняв про ці події комедію і привіз її у Канни. Одного разу в Голлівуді перший фільм режисера знятий на основі реальних подій. І, як завжди, Квентін перевершив сам себе, зібравши просто неймовірний зірковий акторський склад. Щоправда, головними героями стрічки є не маньяк і його жертва, а два актори, які приїхали до Голлівуда здобувати славу. Журналісти на прохання Тарантіно не публікували спойлери та відзначили, що, можливо, це найкраща його робота. Після показу блискучої чорної комедії Канни аплодували стоячи 7 хвилин. Коли зірки сходяться, виходить кіношедевр.